Дивіться у випуску «Україна та Росія» попередньо узгодили договір про транзит газу. Без втрат та поранених на передовій, як минула доба на фронті, подробиці у прямому включенні. Шукали танк, зруйнували дамбу. На Черкащині село залишилося без переправи. Хто і для чого викопував артефакт Другої світової? Сильні факти продовжують спецпроект про тих, хто пройшов війну. Історія колишнього командира взводу 128-ї бригади. А також 30 років легендарним «Сімпсонам», де шукати дух Різдва і Нового року та транспортний колапс у Франції триває. Восьма 45. Факти продовжують інформаційний ранок. Вітаю вас. Україна та Росія досягли попередньої згоди щодо транзиту газу, але угоду ще будуть доопрацьовувати. Напередодні в Берліні відбулися тристоронні переговори між Україною, Росією та ЄС. Подробиць не розкривають. За словами заступника голови Єврокомісії Мароша Шефчовича, сьогодні домовленості мають погодити на більш високому рівні, лише після цього підпишуть. Нагадаю, чинний контракт про транзит газу завізували ще 2009-го. Його дія завершується 1 січня 2020 року. США та Євросоюз високо оцінили ухвалення виборчого кодексу. В Україні приємно бачити, що внутрішньопереміщені особи і економічні мігранти отримали виборчі права, зазначили у представництві ЄС. У посольстві США вважають це кроком до зміцнення демократії, очікують, що документ і надалі будуть вдосконалювати. Виборчий кодекс Верховна Рада ухвалила напередодні, врахували всі пропозиції президента. Згідно із документом, перегони проводитимуться за відкритими регіональними списками без мажоритарки, а право висувати кандидатів матимуть лише партії. Також документ забезпечує право участі внутрішньопереміщених осіб у місцевих виборах. Верховна Рада вчора працювала плідно. Окрім виборчого кодексу, ухвалили закони про парламентські слідчі комісії та про врегулювання видобутку бурштину. Запровадили штрафи за кнопкодавство до 85 тисяч гривень, а під кінець робочого дня проголосували за закон про реєстр педофілів. Інформацію до нього вноситимуть на підставі рішення суду. Особи, які туди внесені, повинні повідомляти поліцію про зміну місця проживання та роботи. За реєстром також перевірятимуть кандидатів на посади керівників шкіл, садочків та лікарень. Відкритий доступ до інформації буде лише у правоохоронців, але отримати інформацію з нього матимуть право також органи місцевої влади. За зґвалтування неповнолітніх тепер садитимуть у в'язницю на 10-15 років. За повторний такий злочин можуть і довічно. На передовій відносний спокій, кількість обстрілів суттєво зменшилася. Щоправда, гарна погода, що встановилася цими днями, на руку ворожим снайперам. Саме від них нині найбільша небезпека. Тетяна Наконечна знає все про ситуацію на передовій. Вона на прямому зв'язку зі студією. Таню, доброго ранку, вам слово. Настю, доброго ранку. Сьогодні справді можу так сказати, адже напрочуд спокійною видалася доба на фронті. Російські найманці усього один раз порушили режим припинення вогню. Такого дуже давно не було. Зараз навіть складно пригадати, коли ж востаннє штаб операції об'єднаних сил фіксував всього один обстріл. Мабуть, окупанти теж учора святкували День Миколая. Ця атака одна прийшлася по захисниках Троїцького. На щастя, всі наші живі-здорові. А ми напередодні побували в оборонці в Мар'їнки, там, як і на більшості ділянок фронту. З-поміж іншого, ворог постійно відкриває неприцільний вогонь зі стрілецької зброї. Армійці на таке вже й не зважають. Пилі чуть-чуть тривожили нас. Ми вже к цьому привикли. В основному не відповідаємо на провокації. Воїни, які боронять Мар'їнку та Красногорівку на Донеччині, розповідають, що нині найбільша небезпека на нульових позиціях – це снайпери. Їм саме зручно зараз працювати, бо немає листя і туман густий розсіявся. Бійці кажуть, що за почерком видно, стріляють не випадкові бойовики, а саме треновані найманці. Нема. Потім заїхала якась снайперська група. От вони ж гастролюють по всій лінії фронту. Приїхали і почали плотно працювати. І вже від опівночі ворог двічі відкривав вогонь по захисниках Невельського та Славного. Минулося без втрат з нашого боку. Настю.
Дякую вам, Тетяно. Тетяна Наконечна, наш кореспондент із передової. Ноту протесту у зв'язку із черговим гумконвоєм на Донбас направило у Росію МЗС України. 17 вантажівок прибули вчора. У них нібито медикаменти і дитячі набори. Що ж везли насправді? Група українських митників та прикордонників з'ясувати не змогла, адже машини дозволяють оглядати лише візуально. Однак українська влада не раз заявляла про те, що у вантажівках насправді везуть на Донбас зброю. Попередній гум-конвой Росія направила на окуповані території місяць тому. Скандальні екс-чиновниці Державної міграційної служби Діні Пімахові повідомили про підозру. Колишню заступницю голови служби підозрюють у тому, що вона продавала українське громадянство. У Національному антикорупційному бюро України повідомляють, що у червні 2017-го Пімахова пропонувала організувати оформлення посвідки на проживання громадянину В'єтнаму за 1800 доларів, а за 30 тисяч іранцю громадянство України. У НАБУ зазначили, за чиновницею стежили із 2017 року. Стрілянину біля будівлі ФСБ в Москві вчинив 39-річний уродженець Московської області Євген Манюров. Чоловік раніше працював в охоронних фірмах, звідки звільнився. Він захоплювався стрільбою, його мішенню міг бути конкретний співробітник спецслужби. Водночас напад міг плануватися у зв'язку із виступом президента Росії Володимира Путіна в Кремлі з нагоди Дня працівників органів безпеки. Про це повідомляє британське інформагентство Reuters із посиланням на джерело у російських спецслужбах. Інформація про подробиці розбіжна. Спершу офіційно повідомляли, що троє невідомих увірвалися в будівлю ФСБ і відкрили стрілянину у приймальні. Двох поліцейські знешкодили у приміщенні, третій вибіг на вулицю і продовжив стріляти там. Втім, майже одразу російські спецслужби заявили, що нападник був один. За неофіційними даними, загинуло троє силовиків. Та речники правоохоронців наполягають, вбито працівника дорожньої поліції. Мы не видели нападающего, мы видели просто этого человека, который стрелял из-за колонны. Это был, ну, какой-то человек, который постоянно менял рожки автомата и постоянно стрелял по сторонам. Факти продовжують. Спецпроект сильні. Про тих, хто повернувся з війни, не втратив себе, подолав депресію та розчарування і віднайшов сили і бажання жити далі. Цей спецпроект мої колеги запустили разом із ветеран-хабом та громадською організацією «Побратими». І сьогодні ми розповімо про Богдана, колишнього командира взводу 128-ї бригади. Це зараз він зосереджено вчить танцювальні па, а 5 років тому над його головою літали ворожі гради на околицях Дебальцевого. Як вижив, про що не хоче згадувати і про що мріє, Богдан розповів нашому Петру Дем'янчуку. Сьогодні Богдан виконує па під запальну латину, а 5 років тому уважно слухав такт ворожого автомата на околицях Дебальцевого. Та нині про це не згадує. Уся увага на танцювальних рухах. І огонь! Я так розумію, тебе звати Богдан, мене звати Петро, дуже приємно познайомитися. Ти мене навчиш, або твій тренер навчить мені, покаже трошки пару цих. Тренер краще навчить. Все, значить починаємо. Добре. І раз, два, три, вирівнялись, 5, 6, 7. І раз, два, три, і 5, 6, 7. Ну і це допомагає якось відволікатися, наприклад, від тих же спогадів там про війну, та, від якихось труднощів? Це допомагає думати трошки про інше, про щось цікаве. Тут неможливо одразу досягти найвищої майстерності, а треба постійно, потрошки робити вправи. На який улюблений танець? На який найбільше подобається? Найбільш, мабуть, танго, і я до нього обов'язково повернуся. В одному пакеті градів 40 ракет. Остання з пакету ще не долітала, а вже починався наступний обстріл. Так згадують Дебальцеві учасники тих подій. Богдан служив командиром взводу 128-ї бригади та навіть зараз не хоче про це говорити. Я зі своїм взводом залишився на поляні. Хто знає Дебальцево, той одразу знає, про що йде мова. Це було поруч зі штабом, і наша позиція була там околиця Дебальцева охороняти. Стріляти не доводилось,
взагалі. Постійно доводилось бути під пострілами, артилерія, гради. Є такі от речі, наприклад, що от ви їх досі згадуєте? Бувають інколи сни, коли мені здається, що я на війні і що іде наступ, а у мене немає набоїв. Це страшно. До війни в Богдана був свій невеликий бізнес, але після Дебальцевого він не захотів знову торгувати інструментом. Нового себе Богдан почав шукати у ветеран-хабі. Це спільний проект фондів Віктора й Олени Пінчук та громадської організації «Побратими». Тут безкоштовно підтримують усіх ветеранів. Комфортні умови, консультації, юридична підтримка. Ветеранів є специфіка у веденні бізнесу, яка поки не досліджена достатньою мірою, але міжнародні дослідження кажуть, що вони є більш єдними у веденні власної справи. Їм більш важливо робити якусь важливу річ, щось, що дійсно говорить про їх місію, про їх покликання і так далі. І в цьому, мені здається, ветеранам потрібна дійсно підтримка. Я б порадив, скоріше за все, почати спілкуватися з людьми, які успішні. Якщо є можливість приїхати в Київ в ветеран-хаб, то сюди. Цей шоурум став успішним завдяки консультаціям Богдана. В якийсь момент його власниця вже не розуміла, що робити з магазином. Коли в нього є якась ідея, яку він хоче донести, він буде запитувати, допоки я не зрозумію. І це таке м'яке диктаторство. Я впевнена, я розумію, куди ми йдемо, я можу за собою вести свою команду. На, ви взагалі от своїм побратимам військовим допомагаєте відкривати бізнес? Це якщо є нагальна потреба в цьому, то я завжди відкритий і готовий допомагати стільки, скільки треба. Уже за рік Богдан планує відкрити власну бізнес-школу. А ще чоловік переконаний, Україна як держава може стати успішним бізнес-проектом. Треба трошки більше вчитись, ніж ми зараз чомусь прискорюватись. Це б дало свій поштовх. Тому відомі багаті люди і вкладають зараз гроші в освіту. Могло б виповнитися 45 років герою України Василю Сліпаку. Всесвітньо відомий український оперний співак, учасник Революції Гідності та війни на Сході. Василь не дожив до визначної дати. Загинув 3 роки тому на фронті від ворожої кулі поблизу Дебальцевого. Сьогодні про співака згадують у храмі Святої Трійці у місті Ліон у Франції, де він до смерті давав концерти. Не забувають героя на батьківщині у Львові. На його честь проведуть юнацький вокальний конкурс. Чорні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Шукали танк, розгатили дамбу. У селі Осідна на Черкащині люди практично залишилися без дороги. Місяць тому тут почали розкопки. Танк дістати не змогли, а котлован вирити встигли. Тепер селяни без дороги з острахом обходять величезне урвище і бояться, що до весни греблю повністю накриє вода. Чи законні були розкопки, хто давав на них право і що тепер робити людям, наші журналісти з'ясовували. Лише сміливі та відчайдушні жителі села Осідна тепер ходять дорогою через дамбу. Люди бояться провалитися, проте безпечний шлях займає до 1,5 години, а дамбою – 10 хвилин. Ми вже безстрашні. Ще місяць тому цією дамбою могла проїхати вантажівка. Та наприкінці листопада вночі екскаватор почав розкопувати греблю, бо шукали в ній танк Другої світової війни. Його хотіли дістати, однак не змогли, а от дамбу розрили. І якщо цей котлован найближчим часом не засиплять, дамбу до весни змиє. Селяни завадили розкопкам, викликавши поліцію. Дії на той час були припинені, ці розкопок. Судом на даний екскаватор, який проводив розкопки, було накладено арешт. Крім державних організацій, ніхто не має права ці роботи виконувати, оскільки це історична цінність. От тому Осіднянська сільська рада, сесія Осіднянської сільської ради було прийнято рішення депутатами, що дозволу ніякого ми ці благодійні організації надати не можемо. Керівник громадської організації «Герої не вмирають», яка почала розкопки, переконує, що мав законне право на пошуки. Танки дістає не вперше і зобов'язується після завершення робіт зарити котлован. Міністерство культури
території, я дозвіл на пошукові роботи подивити. Там все описується в дозволі. Допоки триватиме слідство, до дамби наближатися заборонено. Але місцеві переконані, охочі знову підняти з дна ставкатанк знайдуться. Бо тільки попередня вартість такої техніки на чорному ринку – півмільйона євро. А щоб засипати небезпечний котлован, потрібно 1005 гривнями. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV. Дивіться далі. Найдовший мультсеріал в історії сьогодні легендарним і пророчим «Сімпсонам» 30 років. Чим полюбилися українцям? Уроки правильної постави для учнів Львова запровадили заняття для профілактики захворювань хребта. Немає святкового настрою, створюйте самі. Факти шукали, дух Різдва і нового року. 334 людини заарештувала італійська поліція під час масштабного рейду проти мафії. Операцію одночасно проводили не лише на території Італії, але й у Німеччині, Швейцарії та Болгарії. Вилучили речових доказів на 15 мільйонів євро. Рейд провели у рамках розслідування проти мафіозного клану «Драгета», що базується в регіоні Калабрія. Його вважають однією з наймогутніших злочинних організацій на планеті зі щорічними прибутками 50 мільярдів євро. Парижани масово освоюють електроскутери та згадують, що таке ходити пішки на великій відстані. В країні перебої з транспортом. Причина – тривалий страйк проти розпочатої президентом Еммануелем Макроном пенсійної реформи. Метро у французькій столиці та приміські потяги не ходять вже 2 тижні. Наземний транспорт також працює з серйозними перебоями. Макрон напередодні зустрівся із представниками профспілок. Суттєвого прогресу не досягли. Якщо не домовляться до Різдва свята, французам доведеться зустрічати серед транспортного колапсу. Новація у львівських школах – уроки правильної постави. Заняття запровадили для учнів початкових класів із метою профілактики захворювань хребта і стоп. Для вчителів 30 шкіл провели спеціальні навчання, а також придбали відповідний інвентар – гантелі, балансувальні платформи, масажні килимки. Тепер щотижня один урок фізкультури присвячений профілактиці хвороб хребта. Вчителі нарікають, сучасні діти доволі багато часу проводять за гаджетами і мало рухаються, тож такі уроки підуть їм на користь. Відповідні вправи зміцнюють м'язи спини та поліпшують координацію і поставу. Уроки правильної постави планують запровадити ще у 30 школах наступного року. 1, 2, 3, 4. Якщо на звичайному уроці фізкультури в когось вдається якийсь вид спорту, в когось ні, то тут працюють всі. Тут нема складного і їм цікаво, вони можуть порухатися. Перший поки єдиний музей ткацтва в Україні створили у селі Буша на Вінниччині. Кілька століть це селище майже на кордоні з Молдовою було осередком виготовлення килимів, рушників та тканин для сорочок. Ткані роботи продавали на ярмарках і досить часто потрапляли до інших областей України. Музей інтерактивний, відтворює повний цикл виготовлення тканин. Тут є верстати, на яких можуть ткати туристи. Це інтерактивний музей. Те, що ви спробуєте своїми руками, ви завжди схочете туди повернутися і привезти своїх дітей і показати. Весною ми будемо засівати льон, ми будемо засівати багаторічну, садити кропиву, з якої можна робити нитки. Снігу нема, морозу нема і новорічного настрою теж, скаржиться чимало українців. Напередодні у містах вже й головні ялинки запалили, і ярмарки святкові розгорнули, а новим роком все одно не надто пахне. Що й не дивно, коли на вулиці плюс 10. Наш Володимир Михайлов напередодні вирушив на Софійську площу, бачив, як ялинку запалюють, і заодно шукав новорічний настрій. Чи знайшов? Дивіться далі. Пані Людмила з 12-ї години дня чергує на Софійській площі. Чекає на запалення ялинки. Хоча, здається, найбільше приваблює не новорічні вогні, а ті, хто їх запалюватиме. Чекаю, поки пан Кличко Зеленський за ялиночку прийде зажигати. Цього року Україна за погодою впритул наблизилася до Європи. День Святого Миколая в Києві плюс 10. Хоча на Софійській площі чимало тих, хто нагадує про зиму, шубами. Цього року така зима холодна. Морози капець, як ви боретесь з холодом? Ні, немає. В душі теплота, так що ми прийшли сюди святкувати 2020 рік. Всіх наступаючим новим роком. Попри потепління і відсутність снігу, кияни діляться, де брати новорічний настрій. Та що-то в тих інтернетах пишуть, що немає новорічного настрою. Ви десь брали його? Ми з собою принесли. Нам весело і смачно. Коло Глітвейну сидимо, нюхаємо. Я оці кілограмами їв мандарини. Їздив на завод іграшок, але нема новорічного настрою. Що робить?
продолжают есть мандарины. Снег придет, будет холодно и появится настроение новогоднее. А у вас же есть настроение новогоднее? Да, конечно. Где брали? Ёлку нарядили. Додати градуси до настрою на Софійській пропонують широкий асортимент глінтвейнів. Вишня, малина, смородина, полуниця, обліпиха, класика на білому, червоному вині, безалкогольний. Чого ваша душа забажає? Чому глінтвейн на Софії найсмачніший? Бо ми вкладаємо в нього просто свою душу. За порядком слідкують патрульні поліцейські із Нацгвардією. Хлопці, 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 добрий день. Я святом вас, Миколая. Ви бачили, що на Миколаївці там п'ють спиртні напої? Так, да, покажіть нам. Отам глінтвейн п'ють, капець. Так, да, то, мабуть, дозволено. Дозволено? Мабуть, так. Не будемо нікого затримувати? Думаю, що ні. Голодними кияни гості столиці також не залишаться. Миколи, Миколаївчі! Миколаї, Миколаївни, Миколаївчі, заходимо! Поснідати, пообідати, повечеряти. Смачне м'ясо, кролятина, вишневому соусу, качка. І попри те, що не всі святі Миколаї на Софії вірять у свої чари, ви сьогодні Дід Мороз, Святий Миколай чи Санта-Клаус? Я святий Павло. Я не вірю в святого Миколая, тому що це сатанинський замінник Ісуса Христа. Кияни зізнаються, листа святому Миколаю писали і діти, і дорослі. Щоб закінчилась війна. Щоб так загадали ми? Навіть не знаю. Чесно. Це є? Ви найбагатша людина в країні, так? Ні, але є щаслива людина, тому я думаю, що в мене все є. Тіща дом! Головна ялинка цьогоріч складена з 400 дерев, які кріпляться до 30-метрової основи. Набірна красуня оформлена в стилі лоскунчика, на якій більше тисячі іграшок і 5 кілометрів гірлянд. Два! Святкування на Софії триватимуть до 13 січня. Володимир Михайлов, Олександр Кулаков. Факти ICTV. У Німеччині заборонили таксі Uber. Таке рішення ухвалив окружний суд Франкфурта. Причиною стали порушення правил справедливої конкуренції. Позов подала компанія-суперниця таксі Deutschland. У Німеччині система Uber найбільше розвинена у Берліні, Франкфурті та Мюнхені. Причому співпрацює сервіс лише з компаніями прокату авто та їхніми ліцензованими водіями. Тепер Uber готується оскаржити рішення суду на заборону. Нагадаю, нещодавно Лондон відмовився подовжувати Uber ліцензію з огляду на велику кількість скарг на сексуальні домагання водіїв. Китайський конкурент Tesla Xiaopeng Motors серйозно налаштований витіснити американців із азійського ринку. Їхня друга модель XPeng P7 ще до початку продажів зібрала понад 15 тисяч передзамовлень. X7 – прямий конкурент Tesla Model 3. Авто не поступається технічно, але має розкішне оздоблення салону і при цьому майже на чверть дешевше. Китайці пропонують дві версії – задньоприводну з одним двигуном на 270 коней та повноприводну із двома моторами на 430 сил. До сотні авто вистрілюють за 4,5 секунди. Акумулятори на обох версіях однакові – 80 кВт-годин, що гарантує пробіг до 600 км. Має автопілот третього рівня, 13 камер зовні та 47 камер і датчиків всередині, які контролюють стан водія. У продажу XPeng P7 із наступного року ціна в Китаї від 38 тисяч доларів. Ну а зараз із новинами спорту стартує В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Вітаю, Настю, стартуємо від китайських автомобілів до українського боксу. Колишній абсолютний чемпіон світу з боксу у важкій вазі Олександр Усак свій другий поєдинок у суперважкому дивізіоні може провести проти Дерека Чесори 7 березня. Про це заявив промоутер українця Едді Хірн. Поки бій має попередній статус, адже раніше планувалося, що Усак зійдеться з ще одним підопічним Хірна Ентоні Джошуа, британець після повернення собі 4 чемпіонських поясів зобов'язаний захистити титули WBO та IBF у найближчі півроку. Однак Хірн переконаний, що спершу Джоша має відстояти пояс IBF проти Кубрата Пулєва, а вже після цього битися з Усиком. Тоді як українець повинен провести поєдинок з Чесорою. У разі яскравої перемоги Олександр це ще більше підігріє інтерес до бою Джошуа Усик. За словами Хірна, він може відбутися вже в другій половині наступного року. А завтра Ліверпуль та Фламенго визначать футбольного чемпіона світу серед клубів. Раніше команди лише раз зустрічалися між собою 38 років тому у фіналі тодішнього аналога клубного мундіалю міжконтинентального кубка. Тоді розгром і перемогу 3-0 святкували бразильці, які і зараз налаштовані повторити своє досягнення.
Фламенго має невелику перевагу над суперником, адже після півфіналу проти Аль-Хіляля відпочивав на день більше. Та й сезон у чемпіонаті Бразилії вже закінчився, тож клуб зріяв всіма думками про матч з чемпіонами Європи, які за вартістю складу переважають Фламенго аж на цілий мільярд євро. На відміну від бразильців, Ліверпуль ще жодного разу не здобував титул найкращого клубу планети, хоча тричі грав у фіналі. Однієї гри замало, аби довести, що європейський футбол найсильніший. Ми не збираємося демонструвати, що Європа краща за Північну Америку чи Мексику. Ми просто хочемо виграти, і все. Хоча виграти матч проти бразильців попри статус фаворита буде непросто. Мантіп, Ван Дейк та Ловрен травмовані, а в захисті проти Монтерея довелося відпрацьовувати Хаубекам, Мілнеру та Хендерсону. Можливо, через це у тренерському штабі помітне емоційне напруження. Під час гри з мексиканцями Юрген Клопп не стримався і передражнив тренера суперників за те, що він постійно апелює до арбітра і випрошує картки для гравців Ліверпуля. Справа мало не дійшла до конфлікту, але запальних тренерів охолодив суддя, який показав їм по гірчичнику. А тим часом новина з Англії має підняти настрій клубу, адже червоні оформили перший зимовий трансфер. Ліверпуль підписав 24-річного японського вінгера Зальцбурга та Куми Мінаміно. Футболіст обійшовся мерсесайдцям лише у 8,5 мільйонів євро. Мінаміно підписав угоду з клубом на 4,5 роки. Марія Степанюк, «Факти», ICTV. Центральний поєдинок туру в українській хокейній лізі так і не відбувся. Арена в Херсоні другого клубу чемпіонату Дніпра через технічні проблеми в день матчу із Кременчуком не змогла прийняти поєдинок. Перенести двобій в інше місце не було можливості та часу, тому херсонцям зарахували технічну поразку. Це дозволило третьому нині Донбасу скоротити відставання від Дніпра до мінімуму. Вдома донечани прогнозовано розгромили аутсайдера Крижаних Вовків 7-1. Хетриком відзначився Віталій Карамнов. Три гольові передачі на рахунок дебютанта Донбасу латвійця Нікіти Колесніковса. Таким чином Донбас наблизився до Дніпра на відстань лише одного пункту і має ще гру в запасі, а Кременчук збільшив відрив від переслідувача вже до 15 очок, хоча херсонці зіграли на один матч менше за лідера. Міжсезоння у найпрестижніших авто- і мотоперегонах Формули-1 та MotoGP у повному розпалі, але головні зірки цих змагань знову на гоночному треку. Льюіс Хемілтон та Валентино Росі, шестиразові чемпіони Формули-1 та MotoGP, відповідно, вирішили помінятися своїм транспортом. Росі сів за кермо боліда і досить пристойною для мотогонщика відкатав кілька кіл, після чого вже настала черга Хемілтона спробувати себе на байку. Під пильним наглядом Росі британець безстрашно заклав кілька віражів на поворотах, чим також викликав захоплення в італійця. Не факт, що Хемілтону знадобиться така мотопрактика, враховуючи його блискучу нині кар'єру в Формулі-1, але 40-річний Росі вже неодноразово заявляв, що після MotoGP хотів би продовжити виступати у автоперегонах. Ну, а ми продовжуємо знайомити вас з останніми новинами. О 12:45 не пропустіть «Факт». Обов'язково дочекайтеся, буде багато цікавого. Гарного дня, до зустрічі о 12:45. На все добре.